кадрові зміни в КМДА. Через неефективну роботу міський голова столиці Віталій Кличко звільнив двох своїх заступників – Олександра Спасибка і Дмитра Давтяна. А своїм радником призначив Максима Бахматова. Раніше той керував столичним експоцентром. Тепер зоною відповідальності Бахматова буде новий генплан міста. Крім того, Кличко прокоментував законопроект, який передбачає проведення дострокових виборів мера столиці. Я почну з аналітики, з аудиту цих напрямків, що мені довірені. Хочу сказати, що одне з головних питань, ми проговорили з паном Віталієм, це питання, це генплан міста, розвиток міста по взірцю європейських столиць, бо він робиться разом з європейськими експертами і концентрує в собі найкращі практики. Я переконаний в тому, що будь-який проект, законопроект, повинен бути обговорений. В першу чергу з киянами. Вони повинні знати, які у них права. Вони повинні знати і ні в якому разі не забирати можливість обирати владу, яка виключно відповідальна перед киянами, а не перед людиною, яка ту чи іншу людину призначила на цю посаду.